Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами студентське телебачення Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Сьогодні ми знаходимося на кафедрі фізичного виховання і з нами... Щербина Юрій Володимирович, професор кафедри цієї ж, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, рекордсмен рекордів Гіннеса. Дякую. Юрій Володимирович, сьогодні ми поговоримо про таке актуальне питання, як надлишкова вага, тобто ожиріння. Ось, почнемо ми з загального, тобто в різних країнах, в світі загалом, і трохи подивимось прискіпливо більше до наших медиків, до лікарів. Ось, як це відмічається в них, і як це впливає на їхню професійну діяльність. Юрій Володимирович, а розкажіть, будь ласка, чи є... етичним лікар, який має надлишкову вагу, розказувати про здоровий спосіб життя, ось як цього лікаря в майбутньому сприймає його ж пацієнт? Я тут однозначно не підходив би до цієї теми, от так, допустимо, як ми з вами розмовляли щодо куріння. Так. От, тому що там однозначно. А от ожиріння, тут можуть бути випадки, пов'язані з захворюванням. Ось, тут, давайте зробимо тоді помарочку маленьку. Ми не будемо брати ось ці випадки, коли людина має надлишкову вагу за рахунок проблеми з ШКТ, гормональними збоями, з генетичною схильністю. В принципі, коли жрати треба менше. Так, ось цей випадок. І коли людина веде пасивний спосіб життя, тобто. Звичайно. Візьмемо ось цей випадок зараз. Значить, тут ситуація така. Вона пов'язана, може, тут потрібно говорити не тільки про ожиріння, тому що взагалі про деградацію в великій мірі нашого населення, нашого медичного населення, студентів в плані фізичному. Тому що у нас багато студентів не можуть ні разу підтягнутися із хлопців на перекладині. От, я, от, допустимо, зарядку коли роблю, я підтягуюсь кожного ранку там 15-20 до 30 разів і віджимаюсь в упорі лежачи 80-100 разів, в залежності від того, як мені бажання яке буде. Солідко. І я думаю, як це студенти не можуть підтягнутися на перекладині ні одного разу. От, але це ж, і вони, мало того, вони ще й хизуються цим, вони говорять, що а ми сюди прийшли навчатись медицині, а не в інститут фізкультури поступили. Але ж ми забуваємо про те, що і медицина, і спорт, і фізкультура, вони вийшли, так сказати, з одного дерева. І ще якщо взяти стародавню Грецію, то це все було разом. Були і той же Гіппократ, якому студенти дають клятву, і яку більша половина не виконує цю клятву. Ну, от вони, той же Гіппократ був учасником Олімпійських ігр, і багато тодішніх лікарів, вони були дуже чудовими спортсменами. І спорт, і медицина вони крокували разом, а потім вже пішли різні відгалудження, різні гілки, спеціалізація, так як зараз можна говорити, це спеціалізація пішла. Спеціалізація спортивна, спеціалізація медична, і знову ж таки медичні спеціалізації теж розгалузились в різних напрямках. Традиційна, нетрадиційна медицина там. От. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про недостатню рухову активність, то от тут уже і випливає те питання, про яке ми почали розмову, тобто ожиріння. Воно, звичайно, якщо продовжувати такий спосіб життя, то він безумовно приведе до тієї чи іншої міри надлишкової ваги. Тому що якщо людина мало рухається, то звичайно, і якщо вона при тому і ще багато їсть, звичайно, якщо мало рухається, але їсть в міру, то там можна тримати себе в якійсь нормальній формі. Юрій Володимирович, а яке ось співвідношення, ось харчування і фізичні заняття? Ось 50 на 50, тобто, чи 50, 70 на 30 приблизно, тобто? Тут немає от таких. Ти можеш займатися спортом, але ти можеш бути худенький за рахунок того, що ти нормально харчуєшся. Або навпаки, тобто. Абсолютно вірно. Можна і нормально харчуватися, і якщо не дуже сильно займатися спортом, теж можна мати надлишкову вагу.
Ну, краще комбінувати ці речі. Ну, звичайно. Краще, коли і займатися спортом, і харчуватися. Ну, я можу такий от приклад привести. У мене є друг, з яким ми колись ходили в гори. Я багато років ходив в гори, дуже багато. Був на Кавказі, Тяньшані, Алтаї, Камчатці, там, ну, багато ми були. От, він ходив в гори нормально. Я от важу, ну, приблизно так, 80-82. Починаючи десь з 20 років, у мене така вага. І він був колись від мене на кілограм, я пам'ятаю, легший. Ось зараз цей друг мій важить 160 з чимось кілограмів. От, і коли я йому говорю, він ще важив 140 там з чимось, от я йому говорю: Толік, ну що ти візьми, зроби ось це роздрібне харчування, розділи все, ну, те, що ти там їси, ну це один із досить таких суттєвих засобів для того, щоб зменшити свою вагу. Якщо взяти, допустимо, ну так, грубо говоря, буханку хліба, якщо ви її з'їдаєте за день буханку хліба, ну це так, умовно я говорю, так, тому що це багато, я за тиждень буханку хліба не з'їдаю. От, значить, її розділить, допустимо, не на три рази, як там сніданок, обід і вечір, розділить на 5-6 разів. От, і тоді воно буде, ну, інший вплив при тому ж доступі калорій, які поступають там в організм. От. Ну так от мій друг каже, що зробить шестиразове харчування виходить. А от щоб уменшити кількість, у мене каже, що кожного разу по повній програмі. Так що, значить, тут потрібно, звичайно, якесь вольове зусилля для того, щоб ну, обмежити себе. Це ж мене більше, ще не тільки кількість, але і правильність того раціону. Тобто, ну, овочі, фрукти обов'язкові. Ну, овочі, звичайно, це в першу чергу, якраз це ж там і вітаміни. Просто і проблематика у нас десь більше йде не в тому, щоб розбити, да, його на 6 прийомів харчування, ось, а зробити так, щоб воно було корисне для здоров'я. Ну, я хочу сказати так, жрати треба менше. Тому що можна, от я харчуюсь, ну так складається на даний момент, я не настільки інтенсивно тренуюсь, хоча тримую себе в формі, там гірю на шиї ще продовжую кидати. От, але не в такій мірі, як я тренувався раніше, мені 67 років виповнюється цього року, так що. От, але у мене харчування, я не скажу, якщо я так дуже сильно дивлюсь за цим режимом харчування, так, овочі це обов'язково, овочі, фрукти обов'язково, білки, я от творог, так скажу, віддаю перевагу. Творожній дієті більше, але й інші теж я продукти вживаю. От, хоча харчуюся здебільшого зранку і вечором. Ну, в мене не виходить так, що в обід немає часу просто. От, але ж просто не переїдати потрібно. Якщо їсти в міру, от, ну правда, у кожного своє. Тобто краще не доїсти, ніж переїсти. Так, у кожного своя міра. От, що, правильно, що краще не переїсти, не доїсти, чим переїсти. От, і якщо наші медики, ну і знову ж таки, обов'язкова рухова активність. Тому що, ну, рухова активність пов'язана із стратою калорій, ну і самопочуття. Я не розумію тих людей, якщо вони от, ну, лежать, я не знаю, цілий день лежать на дивані, після того, ну, давайте трохи перейдемо, ніби хворий ходить. До наших ось лікарів, от, тобто, які мають надлишкову вагу за рахунок того, що в них мала рухова активність. Значить, почнемо із студентів ще, не із лікарів. У нас студентів багато. Да, а потім вже перейдемо по маленьку до лікарів. У нас багато студентів, медиків студентів, які от ми вже починали з того, що не можуть там підтягнутися ні разу, так вони і не хочуть цього робити. От, якби вони намагались, ну, якось там тренувались, то все-таки вага у них би зменшилась. І навіть якщо буває так, навіть вага не зменшується, а залишається на тому ж самому місці, але зовнішній вигляд багато покращується за рахунок того, що жирова тканина відходить, а м'язова тканина нарощується. І вигляд набагато краще у людини стає. От. Так що у нас, от дивіться, що у нас робиться на заняття з фізичного виховання. Не на заняттях, а в самій програмі. У нас скорочується кількість занять.
Кількість занять ми ще поговоримо. Усіх вищих навчальних закладах України, я говорю. У нас із програми забирають контрольні нормативи або тести, за якими можна там, ну, як стимул для того, щоб студенти займалися. Це я от особисто вважаю, що це, ну, свідомі дії, спрямовані на деградацію фізичного розвитку наших студентів, нашого населення. Тому що інакше їх назвати ці дії не можна. Це ж свідомо все робиться. Тобто вам повірні дії? Ну, це звичайно. Якщо наші міністри підписують такі вказівки, от, чи наші керівники, так вони ж це свідомо роблять. Це не то, що люди якісь там десь, ну я не знаю, там бомж якийсь, він каже, що йому не треба займатися, але це не свідома людина, може, це все-таки свідомі. Знаєте, люди. Наших міністрів з них глав теж є такі проблеми. Є, звичайно, є такі проблеми. І, знову ж таки, закінчують університет, так. Вони стають вже фахівцями. Фахівцями медиками. От. І фахівці на них уже, як на медиків, дивляться, ну, звичайний пересічний громадянин любої країни. Для них лікар, то це щось таке. Це от ми коли тут працюємо, то ми трошки не так дивимося на цю проблему. А люди з сторони, вони ж думають, що лікар – це цар і бог, і вони на нього дивляться. Якщо лікар ходить там, в двері зайти не може і каже, що пацієнту своєму, що те ж саме харчування, як ми говорили, що потрібно овочі і фрукти, а він дивиться, що ж цей не їсть овочі і фрукти, надо ж, може, йому теж таке ж робити. Значить, звичайно, приклад, особистим прикладом лікар повинний заохочувати своїх і пацієнтів, і, ну, це не тільки до здорового способу життя, а й взагалі до, ну, психологічний вплив лікаря на навіть виліковність якоїсь хвороби дуже велике значення має, тому що психологічно пацієнт завжди лікарю дуже довіряє і дивиться на нього, ну, як на якусь людину. Тож повинен бути контакт відповідний між пацієнтом. Звичайно, звичайно, звичайно. Це, і у мене от, ну, багато моїх учнів є, які, ну, колись були учні, були спортсмени, і я дуже задоволений, що вони стали дуже добрими фахівцями, лікарями, про яких я чую від їх пацієнтів, десь там пересікаємо, скажуть, о, а у мене от лікар був такий, мені, ну, просто, ну, гордість за таких лікарів, тому що я знаю, що вони свого часу були хорошими спортсменами, і вони ж знову ж таки, оце як кажуть, що сила є, ума не надо, це досить поганий вислів, тому що якщо є сила, потрібний ще й ум і розум для того, щоб цю силу спрямовувати в нужному руслі. Підтримувати ефективність, виходить. Ну, звичайно. І знову ж таки, для того, щоб іще й розвиватися, а сила з свого боку, тобто і здоров'я, потрібна для того, щоб розумові свої здібності розвивати. Тому що якщо людина хвора, якщо вона, знову ж таки, ледве рухається, то які там розумові не здібності в неї можуть бути, вона думає там про неї, він думає, як поїсти, більше ні про що не думає. От. І тому я ж говорю, що от ті лікарі, я багатьох можу назвати, от навіть от тут на календарях, там я знаю, тут багато із тих, що є, вони всі, в принципі, спортсмени і досить чудові лікарі. Заслужені лікарі України, доктора наук, кандидати наук, тобто вчені, причому різної спрямованості лікарі, там хірурги, стоматологи, там, ну, провізори, там, може, не зовсім це лікарі, але знову ж таки це до медицини відноситься. От, ну, тобто різної спрямованості, сімейні лікарі, це досить чудово, що вони приклад і сім'ям, і своїм прикладом якраз заохочують до занять фізичною культурою, спортом. Ну, в даному випадку ще й гірьовим спортом, тому що, ну, так як я ще й президент Федерації гірьового спорту України, то я рекламую цей вид спорту для того, що не тому, що іменно я президент, а навпаки, я очолюю цю федерацію, тому що вважаю, що гірі – це такий дуже доступний снаряд. Ну, скажімо, восьмерку, гірю восьмерку, от у нас всі студенти, от ті, що в мене займаються, там близько 200 чоловік, вони займаються гірями. Жонглюють гірями. Це не значить, що вони беруть двохпудовку, вони її не піднімуть. Але 8 кілограмів
коли вони жонглюють перед собою, там деякі такі вправи виконують оригінальні чи класичні, допустим, той ривок, практично всі м'язові групи в організмі працюють. Тобто досить такі функціональні. Дуже функціональні. В Штатах декілька років тому, ну років 5 тому, мабуть, провели дослідження, значить, Збройні сили виділили там 2 мільйони, по-моєму, доларів. Ну, це не така вже дуже велика сума для них. Для нас це, може, там не маленька сума, а для них це невелика сума. Але для того, щоб порівняти ефективність тренажерів і гірь. Коли мені це американці сказали, я говорю, так гірі ж виграють однозначно, тому що функціонально одних елементів жонглювання в гірях більше 130. Ага. А якщо взяти ще оригінальні вправи, класичні вправи, ті ж самі вправи, що з гантелями можна виконувати із гірями, знову ж таки, одну гірку взяв там на природу і з гірю куди угодно, там її взяв в машину, положив і там нормально все. Да, вона компактна і там на природі можна і позмагатися, і пожонглювати, і різні вправи повиконувати. А на тренажері якусь, ну, досить обмежену кількість, да, там тільки, і вони ж дешеві, дуже. Так що гірі у них виграли зразу, і зараз в Штатах більше 400 міст, де культивується гірьовий спорт, а в Європі, ну, понад 70 країн уже, які понад 70 країн, які культивують гірьовий спорт. От ми проводимо змагання, зараз теж готовляться і наші студенти до чемпіонату світу з гірьового спорту серед студентів. У нас є призери чемпіонату України, які відбір пройшли, так сказати. От. І ну, я просто радий би це як один із засобів. У мене навіть, ну, донька от на плакаті, вона там є в шпагаті, жонглює. Дружина там, коли каже, що то нам давно гірку не піднімала, ну, восьмерку там на кухні взяла, там розім'ялась. Тобто це не то, що обов'язково. Юрій Володимирович, так у вас сім'я спортом займається, спортивна така? Це професійно чи просто так? Ні, це просто, скоріше всього, не професійно, а потреба. Потреба в руховій активності. Ну, мене донька моя танцює, в принципі, але вона займається фітнесом, там, спортом, вона в інфізі на реабілітації вчиться. А скільки у вас там вдома гірі так лежить, там, знаєте? Гірі? Пістолом десь за кроваті. Ні, у мене, значить, я, ну, без фанатизму, правда, але у мене є колекція гірь, от, допустимо, і тут от у мене гірі стоять різного часу, починаючи від бойових гір періоду Київської Русі до наших часів. Mm-hmm. Тобто різні гірі. Ось тому... гірі бачу таке ось. 1895 року знаходиться. Да, от рядом стоїть 1890. Та більш знаменита, тому що там портрет Олександра III. Mm-hmm. Олександр III, до речі, завдяки йому перші кружки атлетичні з'явились спочатку в Російській імперії, а потім Гарнич Гарницький, до речі, випускник на медичного факультету університету Святого Володимира, і ще тоді, це, ну, це ж тоді той факультет, звідки пішов наш університет, так? От, і Гарнич Гарницький відкрив перший атлетичний кружок, де якраз привалювали гірі. В 1895 році на Пушкінській вулиці у нас от якраз в Києві це перший на Україні був гурток такий. І цього року виповнюється 120 років якраз гірьовому спорту. Ага. От, і ми от змагання плануємо провести 25 квітня, присвячені саме пам'яті Гарнич-Гарницького. Тому що це наш випускник, медик. От, він сам досить був освіченою людиною, досить такою, от він лікував бідних, він лікував вечором безкоштовно, ну а в день він лікував багатих, хто вже за гроші. От, і він відкрив, крім цих кружків, дуже багато велосипедний, вітрильний спорт, там пожежно-прикладний вид спорту. Ну, він вважається не тільки батьком атлетики чи гірьового спорту, а і батьком взагалі фізичної культури і спорту на Україні. Тобто він перші от такі гуртки повідкривав в місті Києві. От, і, ну, дуже велику роботу в цьому напрямку робив. Він розумів, що профілактика
це набагато краще, чим лікування вже, якщо захворювання якесь там є, так краще, щоб запобігти, попередити це захворювання, але, а не потім його лікувати. Так, то... Володимир, дякую за маленький екскурс в історію. Давайте ж не перенесемо до нашої надлишкової ваги. Тобто говорять, що надлишкова вага – це є нас більш професійне, як лікарів. Тобто мала рухомість і споживання більшої кількості калорій, ніж потрібно. Ось як з цим боротися? І ось ця проблема виникає у більшість людей за 40 десь, за 30. Тобто, як в такому віці заставити людину вийти на площадку, почати бігати, ось або зайнятися навіть тим самим спортом? Це чисто психологічний такий настрій, тому що в будь-якому віці, знову ж таки, я можу привести приклад. У мене була студентка Танюша Кожушко, колись, ну, зараз вона вже не студентка, вона лікар давно. Вона от якраз малорухливий спосіб життя. Вона на фізкультурі в мене, як я говорив, вона не могла здати ніякі нормативи. І, як я говорив, що рівень розвитку її фізичних якостей нижче рівня міської каналізації, як я тоді називав. От. Її це заділо. І вона прийшла до нас в атлетичний клуб «Тонус», каже, я прийшла чуть-чуть позайматися для того, щоб все-таки нормативи здати можна, якийсь стимул був для того. От. Але вона захопилась гірьовим спортом, там вже я їй техніку поставив, методіку. Вона стала майстром спорту, стала призером чемпіонату України і бронзовим призером чемпіонату світу у 2007 році в Штатах ми проводили тоді. О, так що, і завдяки їй прийшла до занять її мама. Так. Мама. Мама. Да, мамі тоді було 44 роки. Оце якраз до цього, що ми говоримо. Солідний вік. Вона побачила, що дочка займається вроді би це їй на користь. От, мама за період занять. На даний момент мамі 53 роки. Вона вийшла на рівень майстра спорту. Це вже з гирьового. Вона скинула 26 кілограмів ваги. І я от зараз з нашим студентом 26 кілограмів. 26 кілограмів скинула. Зараз мама важить до 60. А тоді вона за 80 кілограм, ну, 86. От. Значить, я на даний момент, коли от, ну, буває, що вона приходить на тренування чуть раніше, коли в мене ще четверта пара, я показую студентам її, вони навіть не вірять, що це та, у неї фігура краще, ніж у наших студентів. Ну, я не говорю про всіх, є ж, займаються дівчатка і все нормально. О, так що це як приклад, що якщо людина так, захоче, стимул, да, та ну звичайно. Якщо мені здається, в Україні наші ще перебувають, поки ти не захворієш, ти не почнеш лікуватися, не проходити профілактику, поки це тебе не торкнеться. Тобто ти живеш, ну, набираєш масу, да. живеш, потім поки тебе так починає, так, поки тебе вже не клюне. А потім починається саме цікаве. Ну і ну знову ж таки, починати заняття, звичайно, не треба з бухти-барахти ударятися в іншу крайність, що зразу навантаження велике, то тут теж можна зробити собі не зовсім добре. Тобто все в норм повинно бути? Ну, звичайно, поступовість заняття обов'язково повинна. І ну, краще, коли фахівці рядом є. Але якщо фахівців немає, але ж лікарі, вони розбираються в своєму організмі і досить непогано розбираються, вони можуть і самі, так сказати, реагувати. Ну, звичайно, там, ну, у всякому випадку навантаження вони ж можуть по пульсу там зорієнтуватися. От. І самі такі доступні, ну, плавання. Це плавання. Гірі, то що я люблю, гірі, це ладно, але плавання. А що потрібно починати? Плавання все ж таки, так? Ну, в принципі, якщо так, стародавні греки говорили, що якщо вони хотіли сказати, що людина ну, нікуди не годиться, і в розумовому плані також, вони говорили, він навіть не вміє плавати. От, тобто плавання – це в основі фізичного розвитку. От, ну, а знову ж таки, біг, ходьба, там, різні там, гімнастичні вправи, не складні вправи, але, ну, по-перше, вони повинні ще й задоволення приносити. Так. Я от говорю так, що природа придумала м'язи для того, щоб вони працювали. О, але важливо вибрати роботу до душі. Може комусь до душі траншеї копати, ну таке теж може бути. Ну, теж спорт теж допомагає. Теж спорт, так, фізична робота теж. Комусь гірі піднімати, комусь плавить. Якщо це паралельно, так сказати, є оця паралель, що і фізичне навантаження, і воно до душі,
От казалось би, от то, що я говорив кожушкою Олена Володимирівна, вона ну, гирями для жінки, гирями, там, ну, да, тим більше в такому віці. Вона агроном за фахом, за своїм. І разом з тим, ну, вибрала це їй до душі. Комусь до душі може настільний теніс грати, там, чи великий теніс, чи... Але рухова активність повинна бути. От у нас, ну, як приклад, із наших лікарів, от, допустим, декан Неспрядько. Він завжди тут у нас частий гість, абсолютно вірно. Він завжди виглядає на свій рік, я хочу сказати. Ну, йому йому за 70, да, йому, ніхто не... 50 років можна. Да, ніхто не думає. О, звичайно. А чим займається тут на стадіоні? Чим займається? Він, да, бігає, він, да. Ні, він якраз в залі настільки тенісом, великим тенісом, він грає великий теніс, це його любов. Але ж він і лижами захоплюється, він їздив там і в гори. От, і, ну, взагалі веде здоровий спосіб. Тобто нам як стоматологи не на що рівнятися. Так, да, звичайно, звичайно. Так що я завжди говорю, що... Ну і в мене от в зал ходять там стоматологи, є, приходять. До речі, от хірургів-стоматологів там, крім... того, що якщо малорухливий спосіб життя і надмірна вага, у них іще шийний остеохондроз, тому що весь час такий позі. Ну, це всі, здається, стоматологи така проблема. Да, тобто, так. Басейн і... помагає, думаю, саме краще. Басейн саме краще помагає в такому випадку, мабуть. Помагають вправи для шиї, для м'язів шиї. Тому що басейн теж там є свої проблеми. А які це вправи? Покажіть декілька. Значить, ну, обичні вправи можна виконувати, різні вправи, вперед-назад, тільки от такі вправи не бажано. Чому? Якщо крутить. Крутити? Крутити не бажано. Чому? Вони сагітальні, фронтальні пластині повинні бути, тому що там може защемлення бути. Защемити. Так що крутити не бажано. Але, знову ж таки, вправи з гумою дуже ефективні, якщо, ну, там, зачепить за голову гуму, розтягнути. І це дуже ефективна вправа для того, щоб там і кровообіг був краще, і, ну, позбавитися цих небажаних явищ, які там є. І, знову ж таки, загальний фізичний розвиток, він також заставляє працювати весь відділ і шийний, і плечовий пояс, і таких проблем у лікарів, тих же стоматологів, немає, якщо вони займаються спортом. Юрій Володимирович, лікарі, так? У них досить щільний є робочий графік, тобто у нього буває інколи взагалі немає того графіку. Ти виходиш 8 годин, ти приходиш там в 9 годин, буває, пізніше приходиш, дежурство, ще такі ось проблеми. Щось таке мінімальне, ось, тобто, щоб підтримувати форму. Ранкова гімнастика. Ранкова гімнастика. Ранкова гімнастика ще? Хоча б 15 хвилин. 15 хвилин перекладена підтягування, якщо може підтягнутися. Якщо не може підтягнутися, значить там, ну, віджиматися в упорі лежачи ж може, мабуть. Ну. От, я, допустимо, дівчата не можуть підтягнутися, так? От. Але прес можуть зробити, присіди можуть зробити, просто пострибати на місці, зможуть шибків 100-200 там зробити. Нахили порозтягуватися можуть зробити, вже достатнє таке навантаження для того, щоб підтримувати себе в формі. До речі, мені допомагає вранішня зарядка. А, ну, напевно, тільки вранішні, тільки можна ввечері проводити. Можна ввечері. Мені допомагає їй проснутися плюс до того, ну, всього, замість кави. І зарядка з контрастним або холодним душем. Да. Після зарядки зразу холодний душ, ну, розбодрився. Огурчиком. Так. Що на заняття. І все це, ну, я так люблю взагалі, коли сніжна зима, так я в снігу там обтираю. Ага. От, це в мене і дочка моя, там все. Юрій Володимирович, ви кажете, вам 67 років буде, правильно? Так. Ну, ви також не виглядаєте на свої, вибачте, роки. Так. Я говорю, от мені коли 66, да? так я говорю, мені 99. І я студентам якось говорю, я, от дивись, паспорт, от я пишу, от так, допустим, да? Я говорю, 99 мені років. Я от пишу свій паспортний вік. Правильно? Ну да. Ну то я вважаю, що у вас так 99, ми маємо такі самі шикарні віри. Розкажіть, як ви цього добилися? Я розумію, ігровий
спорт мав якби свій вплив, але мімо того. Розпишіться порядок дня. З чим він починається і з чим він закінчується? Завжди зарядки. Зарядки скільки розстояти? Незалежно. Шість годин. Ну, шість. Ранніші пробіжки у вас є? Ви ходите десь на дві акумуляції? Значить, на даний момент травма мені не дає колінного суглоба. А в принципі, так, я якраз люблю ранішні пробіжки. От, і знову ж таки, я не рекомендую на результат вранці бігати, а це іменно для задоволення. Пробігти для задоволення, там хвилин 15-20, ну, якщо вихідний, то можна півгодини пробігти. От. Знову ж таки, вправи, ну от я говорив, що я там підтягуюсь на перекладині, там підйом переворотом, там можу зробити там деякі вправи. Ну, віджимання, прес. А у вас є сольник вдома десь, чи недалеко біля вашого будинку? Ну, вона є і на подвір'ї перекладена. І, ну, мабуть, ви її там вправили. Ну, звичайно. І в прийомі, там із кімнати в кімнату, там у нас теж там, ну там, правда, чисто підтягування можна зробити. А дочка ваша там займається, чи дружина? Ні, ну, дочка, да, як коли буває, займає. Ну, дружина не займається на перекладенні, але я ж говорю, що от гірку, восьмерку, ну, 8 кілограмів гірка, це всі можуть її підняти. Там же замість сковородки по вечорам. Замість сковородки. І на рази. Бажано всі вправи виконувати, ну, не менше 30 разів. Ну, якщо силові, то може там не вийде. Там, в принципі, от такі магові, грузочки, да? Магові, махові круги руками, там колові рухи, ну різні такі, значить не менше 30 разів. Окей. Так, Юрій Володимирович, ви проснулися о 6 годині і робите зарядку. Так. Скільки ви робите? 15 хвилин, 30 хвилин? В залежності від того, ну, де і як, ну, від 15. Від 15 хвилин. Так, від 15. Тобто 15 це завжди, а буває, що більше, буває. Потім котрасний душ, так розумію. Холодна, гаряча, холодна. Холодна. Тільки холодна. Тільки холодний. Вранці тільки холодний. Не боїтеся захворіти? Кстати, ви давно хворіли? Ну, пам'ятаєте взагалі? Хворію я дуже, ну, як сказати, якщо по мірках студентських, то я взагалі не хворію. Не хворію. От, а так, ну, буває там масло. Дуже рідко. Дуже рідко, да. Я якось мені для чогось потрібно було в поліклініку зайти. Я вже не пам'ятаю, що там таке було, але почали шукати мою карточку. Ну, не знайшли. Ні, вони її знайшли, вона є, але я ж там рідко буваєте. Ну, не був років 15, наверное. Ви явно наші клієнти. Явно. Ну, так що, ну, а якщо от хто займається серйозно, вже там спортом займається, от якраз після тренування холодний душ я не раджу. Чому? Після тренування треба теплий душ, тому що м'язи прогріті дуже глибоко, і там вже можна їм нашкодити, якщо холодний душ прямо після тренування. А от після зарядки, коли такий, ну, це ж такий легкий розігрів, це не то, що там, навіть якщо й до поту, то він все одно не такий розігрів, як після тренування, де вже, ну, до того м'язу. Не можна, я зразу. Да. Вися, я зранку бігаю, а потім в пірнаві у нас там є водойма. Нормально можна. Нормально. То нічого. Так, да, це відмінно. От, і знову ж таки, недовго. Холодові процедури, вони не повинні бути довгими. Це така короткочасна процедура, після якої зразу ж тоді, ну, вилітаєш з пеками в душі. От, і там тіло становиться, ну, я не знаю, як іголочки такі наші. Так що, ну, і воно почервоніє. Якщо доводить себе до того, що тіло синіє, то якраз це не потрібно. От іменно, що воно червоніти повинно. Це якраз саме тоді і для загартування, і для власного задоволення, це якраз дуже добре. Чим ви снідаєте? Ви зробили душі, так розумію, настав час поїсти. Значить, я дуже невипагливий, що мені дружина дасть, я їм, в принципі. А дружина вас готує смачно? Ну, дружина смачно. Дружина зготує смачно, і це якраз для деяких, от у мене, у моїх друзів, у нас якраз так вийшло, що самі хороші мої друзі, і всі наші дружини народились 13-го числа. Ну, в різні місяці може, але 13-го числа. І всі смачно готують.
От, ну, мої ребята, що то вони вже трошки, як один говорив, що каже, ну нікуди не годиться. Дружина готує смачно і багато. І отак він зажив від зелу, нікуди не годиться, не може стриматися, щоб там. От, ну, тобто жінки також являються проблематикою чоловічого ожиріння. Ну, звичайно, вони стимулюють, якщо вони смачно готують, а ще й багато, так ясно, що чоловік тоді не може втриматися, ну це ж таке. О, слабкість. А добре. Вас як? Вас або погано готують, або ви не доїдаєте? Ні, готує вона добре, але багато просто я не їм. Я не переїдаю, я не їм переїдаю. А у вас залишається таке відчуття голоду після того, як поїли? Я намагаюся також не наїдатися, тобто у мене ще відчувається таке відчуття голоду, хотілося б ще щось. Я не скажу, що відчуття голоду, ну немає відчуття переїдання, так скажу. От, ну, голоди я спішу там уже, коли спішиш на роботу там чи куди там. А на роботі тут студентами займаються чи є ось? Я на роботі буваю за цілий день навіть воду не п'ю. Ну це вже погано. Воду якраз пити, так, воду пити потрібно, але ну буває таке, що я навіть за цілий день не вип'ю води. Але в принципі, ну, воду потрібно пити. А ось на заняття між парами ви десь там підете, трохи на тренічок підтягуєте, чи нема такого? Ні, да я ж тренуюся три рази на тиждень тренуюсь, нормально тренуюсь. Ну, то у вас програма розписана? Ну, звичайно, так. Я кожного ранку у мене перекладена і все є в програмі. От, ну, студентам показую вправи, також, теж, так. От, так і ще тренуюся, понеділок, середа, п'ятниця. Ну, в мене ще, крім того, ранішню зарядку, в мене стойка на голові. Це завжди, незалежно від стойка того, на голові? Да, я... А довго стоїте? Хвилину. Хвилину? От, ну, приблизно. А як це допомагає? А? Стойка на голові, як це допомагає для організму? Тобто? Ну, яка для кровообігу мозку. У мене ніколи, от за все життя, у мене, я два рази за все життя пам'ятаю, що в мене боліла голова. Раз я в чаді був, і ще школярим, і знову ж таки школярим, ну, там сонце якось нагріло, там щось таке. Перегрілося на сонце. От, оце два рази в житті в мене боліла голова. Тут треба включити ще програму стойку на голові. Була, правда, от коли ми на Ельбрус, допустим, позаминулого року ми ходили. Це 65 років з моїм другом Василь Васильович. Ми давно в гори ходили і ну, так, спонтанно пішли на Ельбрус. Акліматизація була дуже жорстка, така ми не витримували так, поступовість, а зразу ж. А яка там температура? Підняли, ну, температура, то там перепад тиску чи. Перепад тиску тут основне, температура це не головне. Температура там була до мінус якраз. Тоді, коли ми були, десь мінус 15. От, але ж перепад тиску, ми буквально на другий день піднялись на 4200. От, ну, правда, потім хорошо, що ми спустились на 3 там, з чимось, не пам'ятаю, от, на 3,5. І ночували там, але там відчуття головного болю було, іменно за перепаду тиску. Тиск висотний, оцей тиск, перепад великий був. І... Тобто там акліматизація повинна бути. Ну це зовсім інше. Це не пов'язане з тим, що от, як головні болі буває там захворювання якесь, чи там взагалі жалуються, що кажуть, от ну, голова болить, чи вона болить там на погоду, чи що такого, от у мене ніколи не було. От. І це якраз прив'язує до того, що я стою на голові. Я розумію. Тобто кровообіг якраз там, ну, так сказати. Прилив крові йде, потім, коли піднімаюся, відлив, і ну, якраз судини працюють досить активно, і ну, нормально все почуваю. Я навіть в готелі, я часто їжу на змагання, там все в готелі, всі знають, наші тренери, там щось зарядку зробив, постояв на голові, от, і все хорошо. А вечір, як проводити вечір? Тобто приходити додому також повечеряю, я так розумію. І ну, для... Ну, у мене дуже багато роботи чисто такої організації, я ж очолюю федерацію, там дуже багато... Тобто приходжу також пізно додому? Приходжу додому пізно, я ще не після вечері сідаю за комп'ютер, і ось оці всі програми, там положення про змагання. Крім того, різні, от ми проводимо науково-практичні конференції, от планується цього року провести в Угорщині, ми будемо там проводити чемпіонат світу, і
в рамках форматі Чемпіонату світу проводимо міжнародну науково-практичну конференцію з актуальних проблем гірьового спорту, а туди входять і медичні проблеми, і допінг-контроль, і там психологічні, і педагогічні, різні проблеми, так сказати. От, ну, це все потрібно готувати, воно само за собою не приходить. Знову ж таки, ну, в даний момент от немає часу, от закінчить вже, я там книжку закінчую, навчальний посібник. От, там багато історичного матеріалу, це, і знову ж таки, гірі мені, ось ця колекція гір допомогла, там багато чого, завдяки гірям я по історії узнав багато чого, якраз із історії виникнення гірьового спорту і взагалі спорту. От. Так що, ну, нема коли скучати. У вас спати скільки ви лягаєте? Є якийсь режим там? Дедлайн і все, я лягаю спати, і всі проблеми мені більш не цікавлять, щоб потім щось стати. Буває таке, що лягаю після першої години, а встаю о 6-й. Буває після другої лягаю. Ну, буває, що, тобто, буває, що і об 11-й. Ваші секрети такого немає. Тобто, раніше зарядка, харчування. Звичайно. Позитиви. Зарядка і харчування, а все остальне я... Якби я притримувався так іще і досить добре режиму дня, так було б, мабуть, набагато краще. Я зрозумів. Так, Юрій Володимирович, а от дивіться, я закінчив другий курс, у нас закінчилося фізичне виховання. Ось, приходить весна, дівчата хочуть скинути вагу, хлопці хочуть набрати вагу, пляжний сезон. Можна накачати. Да, накачатися. Чим ваша кафедра може допомогти? І чим може допомогти після закінчення ось фізичного виховання? Тобто? Ну, по-перше, є елективний курс. От група у нас недавно була у мене на елективному курсі. Вона свого часу, ось оця група, досить така активна була на заняттях на першому-другому курсі. От Юля Линник, до речі, минулого року була, де вона там, там наша Юля. Юля була чемпіонкою світу серед студентів. І цього року вони на четвертому курсі вже, і вони електив, у них от перший семестр був електив, якраз у нас вони займалися. Тобто можна прийти якому студенту і сказати, ось я хочу вас займатися? Чи... Їх, ну це група, це група іменно елективна. А так, в принципі, у нас секції працюють, секції атлетизму є, і нашого ж гірьового спорту. От, ну, а знову ж таки, коли тепліше стане, то для тих, особливо, хто хоче зганяти вагу, ну, стадіон, там не треба ніякого сенсу. Парк рядом, парк імені Пушкіна, там іще краще, ніж на стадіоні, тому що, ну, я не знаю, як кому, але мені краще... А щоб мати доступ до снарядів, ось, потрібно записатися іменно в цей селективний курс, так? Ну, на елективний курс або в секції, які працюють силових видів спорту. А елективний курс він виходить як професійне спрямування, тобто ти йдеш і там вже займаєшся, потім виступаєш на якихось олімпіадах, тобто чи. Ні, елективний курс вони іменно займаються, ну у мене вони їм, ну звичайно, їм подобалось, що я веду заняття, ну так скажемо, з уклоном чи не з уклоном. В атлетизм, в гірьовий спорт, там, ну, тобто заняття з обтяженнями, і їм це подобалось, і вони прийшли. Тобто ми запрошуємо всіх, хто має якісь проблеми з надлишковою вагою, ось або навпаки хоче набрати трошки. Ну, я ж говорю, що в першу чергу менше треба жрати. Тому що якщо навіть приходить, займається, інколи прийде, там хтось там позаймається раз на тиждень, а потім я такий приклад розкажу. Наш випускник, кандидат мастера спорту з гірьового спорту Юра Цивус, він вже лікар, давним-давно лікар. От, і він, ну, нікому не секрет, що лікарі небагато, зарплата невелика, і вони десь стараються там або чергування зайві брати для того, щоб там заробити. От, і він, так сказати, підпрацьовував, масаж робив. От він приходить, жалується, він ще тоді активно тренувався, і мені каже, Юрій Володимирович, ну я не можу тренуватися, кісті забиті, там масаж робив. Я говорю, а що там? Та каже, я антицелюлітний масаж, це він, ну, більш високооплачуємий, робив якійсь там начальниці фірми. От. І він каже, я от її роблю, це ж фізична робота, досить таки виснажлива і важка робота. Я їй масаж зроблю, і що він обіжався, прийшов. От. А вона після цього бере торт.
Ну, він годину її там розминав, м'яз розбивав ось ці целлюліти. А вона така... Вона взяла торт, я говорю, Юра, що ти там тратиш свої сили? Ганяй її по стадіону, хай вона бігає там. І торт не давай, хай вона не їсть той торт. О, звичайно, якщо навантажився там хтось, чи навантажилась і після цього торт з'їсть, то це навантаження, воно... Фізичні якості розвивати буде, але надмірну агу воно не убере. Тобто все одно вона лежить і робить масаж. Тобто якби вона сама пробіглася, то я думаю, вона вже думала, чи їсти той торт, чи не їсти. Ну, звичайно, вона б сама ж все-таки затратила енергію яку, а то вона лежить своє задоволення там. От, після того наїлася, а Юра отакий прийшов після того масажу, тому що він якраз фізично працював там, так що... Ну, звичайно, що от потепліше, плавання, біг, велосипед, Дмитрій, можна плавати? Ігри, там можна, звісно. Ну, там кажуть, що щось там, ну, плаває, плаває. Краще все-таки піти в душ після цього ж можна, можна. Можна. О, так що, тобто активна така позиція, активна рухова активність, тобто, рухова активність, тим більше влітку. Ну, зимовий період у нас зараз так, то сніг є, немає, на лижах побігати, може не зовсім, не у кожного є можливість поїхати там кудись в Карпати. От. Але влітку бігати на велосипеді, плавання, там ігри в бадмінтон, футбол, волейбол, там, кому що там подобається, баскетбол на подвір'ї, на площадках. Це завжди, і знову ж таки, ті ж самі легкі гілі, от, можна теж на площадках, це не обов'язково в залі, якраз це можна на подвір'ї, це навіть більше користі буде. І проблеми, і знову ж таки, менше їсти, і проблем з вагою не буде. Проблема це... Юрій Володимирович, зараз такий період, як повторююся, дівчата, бігають з обручами у нас, це являється ефективно чи ні? Обручі крутять. Ну, спадаєш, чи воно придає просто якоїсь, не знаю. Ні, ну, якщо дуже велику кількість разів, то це фізичне навантаження на ціле спрямоване на определенний там часток тіла, і в цьому тілі звичайно йде навантаження. Але загальне навантаження теж є. Якщо вони крутять довго, якщо не 10-20 разів, якщо вона стоїть півгодини, крутить, але там є своє, так сказати, негативна, та потім вони привикають, немає синяків. Там інша сторона негативна є. Якщо крутить обруч, то його треба крутити в одну і в другу сторону. Тому що можна накрутити собі сколіоз. А скакалка ось? Мій самий скакалка заряд? Це прекрасно. Прекрасно. Скакалка можна, якщо йому кудись чи їй там бігати чи незручно, чи вона там щось соромно. Можеш комбінувати, взяти скакалку, вибігти в парк, пробігтися, попригати. Комбінація це взагалі краще всього, але я ж говорю, що якщо вони десь там соромляться, що на них хтось там десь подивиться, у себе на подвір'ї чи де-небудь взяла скакалку і стрибає там хоч півдня на цій скакалці і скакалку, і все буде нормально. Скакалка дуже прекрасна. Це снаряд такий дуже хороший, який... ну, якщо щодо м'язів, то це переважно, звичайно, працюють нижні кінцівки. Але якщо взяти взагалі організм, то там серцево-судинна система дуже добре працює. Так же, як при бігу, а може навіть і краще. Так що... А десь зараз трохи розглянемо більше організаційні питання. Ось я чув, що у вас трохи скорочують фізичне виховання. Тепер мають викладати не 2 роки, а рік, як я розумію. І це буде як зачоти буде здаватися, то не буде вже такої системи. Ну, це ж якраз те, що я говорив на початку, що якраз свідомі дії спрямовані на деградацію фізичного розвитку і фізичного рівня нашого населення. Тобто багато скарг було на те, що там діти падають на фізкультури, та, потім не можуть, вони вже не ті. Вони ж падають не от того, що займаються, якраз падають от того, що не займаються. І потім виходять, і, до речі, падають не на довгі дистанції. Практично немає даних, що хтось упав на кросовій дистанції. Тому що там можна перейти навіть на ходьбу, можна перейти на більш повільний біг. Частіше бувають нещасні випадки на коротких дистанціях, на 100 метрів особливо. 60 ще ні, а от на 100 метрів, тому що там якраз ну, дуже велике навантаження. І чисто психологічно, якщо вже людина біжить, то вона ну, не може зупинитися
поки вона не добіжить до кінця. А якщо до цього все життя, весь час сидів біля комп'ютера, особливо зараз діти, вони, я не знаю, вручливих ігор дуже мало. Вони сидять там, дивляться в ігри якісь там на комп'ютерах. Гуляє, це проблема ще і батьки, і діти, тому що батьки теж повинні дітей якось щоб заставляти, щоб вони виходили на свіже повітря, щоб вони займались, рухались, різні там рухові ігри, щоб були, і тоді у них краще буде і здоров'ям. А то, що от у мене теж був студент один, він потім, до речі, я повинен сказати, що він, ну, якщо я скажу зараз Володька, він зразу знає, хто, хоча він не Володька, я його чи то так назвав, і його вся група називала. От, він потім молодець, він почав займатися, і в нього, так сказати, результати, ну, я не говорю, що там спортивні, але результати власного розвитку в нього досить таки покращились. А спочатку у них в районі дуже мудре в лапках начальство було. Ну, був нещасний випадок десь в якомусь селі, чи я не знаю, на перекладині хтось там розбився. Ну, це таке буває. Ну, може, верніше. Ну, це ніхто не застрахований від цього, навіть коли ми йдемо десь там по сходах, і теж можна впасти і розбитися, да. От, чи щось собі пошкодить. От. В районі сказав, усі перекладини, всі бруси, всі там гімнастичні снаряди поспилювачі, щоб ніде ні в школах, ні в районах їх не було. Ну, це трохи людини, вибачте, не впорядку з головою. Це не в порядку з головою, якраз, да, це не в порядку з головою. От, але ж це таке було зроблено, і він теж, от я говорю, що де ти займався, що ти нічого не можеш. Я кажу, от у нас в районі от так. От, і те ж саме, оце, що коли зменшують кількість годин, ну, знову ж таки, у німців. Німці дуже чуйно і дуже так відносяться до свого стану здоров'я, ну, вони давно відносяться так, от, але і останнім часом у них фізичне виховання, починаючи з дитячих садків, значить, окремо дівчатка, окремо хлопці, окремо молодша група в садку, середня, старша група, і це на кожного окремий викладач там, чи методист. Знову ж таки, в школах кожного дня у них заняття фізкультурою, кожного дня. В вузах, там в вищих навчальних закладах, у них, от ми кажемо, що та, нормативи, які там нормативи повинні бути. Так, я з одного боку можу погодитися, якщо ми будемо говорити, що є спортивна база, така як в КПІ, допустимо, там, Драгоманова, тобто досить потужна спортивна база, де можна проводити заняття за уподобанням самих студентів. Тобто вони вибирають собі напрямок, такий фізкультурно-спортивний напрямок, та займаються, і там вже свої вимоги, свої, і не треба загальних якихось нормативів. Але якщо така база, як у нас же ж база дуже слабенька, ну, спортивна база, ну що там зал, коли в тому залі і розклади ще такі зроблять, що туди більше 200 чоловік. От я минулого року, коли у нас так за графіком, проводимо ми ну, загальні заняття. Так, що, також пам'ятаю, було багато людей, тобто не можна бігти. І це я робив вертикальний біг, тобто вони бігали от по залу, не можна було вмістити, але ж якось бігати там треба. І бігали студенти. Не вміщались навіть змійкою. У мене дуже багато було, там більше 200 чоловік. Вони бігали по сходах вниз, через вестибюль, вверх, по балкону, і знову отак вони декілька. А ще таких... закрите приміщення, ну, багато, ну, людей. Ну, звичайно, так. І от такий вихід із положення робив. От, значить, ну, база не витримує, гігієнічних норм, нічого. У нас базу, звичайно, що потрібно розширювати. Але ні в якому разі не можна зменшувати кількість занять з фізичного виховання. Як би там не було, занять, ну, і так мала рухливість. У нас і так люди, я от порівнюю рівень фізичної підготовленості в радянський період і на даний момент. Ну, це небо і земля. Хоча я повинен сказати, що дівчата разом з тим, от це більш стосується хлопців. А дівчат багато якраз вони більш, да. Ні, в радянський період і дівчата були хорошо підготовлені, але
Ну, на даний момент, чи вони більш розкручені. Слідкують за своєю фігурою. Може, більше, так, там, якщо мужчина може дозволити собі животик півний, так, це ж нормально. Тобто, якщо от, жінки, це буде, а дівчата якраз займаються більш активно, і в мене в групах є навіть такі показники, що дівчата підтягуються на перекладині, хоча це не властиво, в принципі, для дівчат. Ну, так. Але є, дівчатка підтягуються, а хлопці ні. Оце вже позор повний. Там, оце, ну як це, хлопець не може підтягнутися, а дівчина підтягується. Юрій Володимирович, а ви були в багатьох країнах, ви бізнесли майже всі континенти, так, якщо не помиляюся? Ну, не всі континенти, ну, багатьох був, так. Ось, ви бачили цю проблематику з ожирінням, ось, я думаю, що наша Україна – це не найгірший показник, тобто. Ну, ні, ну, звичайно, не найгірший. Ну, я думаю, все ж таки ожирінням гірший, але... Ну, от я, коли куріння, я тоді приклад наводив із Каліфорнії, так. Там у них в Штатах, до речі, у них продукти там, якісь вони там... Фастфуди ось, так? Да, там не зрозумієш, ми ось не їли, воно не зрозуміло, що там навіть ті їси, воно, ну, як нам так, ми, ну, у нас все-таки більш натуральне харчування, але ми ж дивимось на Захід, треба із Заходу брати те, що хороше, а не обов'язково, а у нас якраз так виходить все навпаки. Беремо те, що гірше, а те, що хороше, там у них залишається. Так же, як ми із Радянського Союзу собі взяли все гірше, а не краще. Там же було і хороше, і погане. От ми чогось хорошого мало сюди взяли, а взяли гірше. О, так і з країн, з тієї самої Америки, з Європи Західної. От. Але в Штатах, якщо, скажімо, 7 років назад там дуже багато було цих грушовидних тіл жирних, то буквально декілька років назад, років 3, у них активний період став здоровий спосіб життя. У них зараз майже, ну не майже, а в кожній школі є і катки, і басейни, там вже жарко, але відкриті катки є, це вони не шкодують на це гроші. В вузах це вже говорить нічого, там по декілька басейнів, катки різного напрямку, зали спортивні. Тим, хто займається спортом, є привілегії при вступі до вищих навчальних закладів. Знову ж таки, на роботі, якщо хто займається спортом, їм доплачують, навіть зарплату більшу дають. Ну, і буквально, от я ж говорю, був 7 років тому назад, і минулого року ми були в Каліфорнії, я прямо побачив різницю. Побачив різницю, по-перше, багато людей бігає вже в парках, все, і зовнішній вигляд. Якщо тоді більшість було грушовидних, так ще більше спортивного вигляду людей. О, тобто а ще вони... це пов'язано з тенденцією людей, тобто це стало модно, чи ну, це просто... Ну, моду, в принципі, створюють і в тому числі якраз і медики. От на здоровий спосіб життя, ну, засоби масової інформації, ну, в принципі... Тут здорові медики, ті, що в формі. Я говорю, вообще, може, я не зовсім оговорився, засоби масової дезінформації, тому що воно так частіше буває, да. От, але все-таки ЗМІ створюють моду, а на здоровий спосіб життя якраз повинні створювати моду медики. І, як мені розказували ті ж Каліфорнії, лікар отримує, ну, там, більше отримує коштів там, де у нього менше хворіє. Профілактичні заходи більш розвинуті. От тоді лікар, а у нас навпаки, у нас чим більше хворіє, так лікарю краще тоді. Ну. Воно десь таке зробили, скоротили фізичне виховання, щоб люди більше потім курили, щоб потім зверталися до цих самих медиків, тобто замкнути цепочку. Виходить, це неправильно все ж таки. Неправильно абсолютно. Абсолютно це невірно. Я категоричний противник того. Не тому, що я фахівець фізичного виховання. Просто тому, що я просто людина, нормальна людина, яка хоче, щоб всі люди в нас були здорові. І у мене багато друзів в різних галузах, так сказати, і знань, і науки, і техніки, і працюють і в вузах, і, ну, різні види діяльності. І ми з ними підтримуємо дуже дружні стосунки, але всі ми сходимося на тому, що рухова активність повинна бути на високому рівні для того, щоб люди нормально працювали, ну, в своєму виді діяльності. О, так що не потрібно скорочувати, я не знаю, це...
зовсім неправильне рішення про те, щоб скоротити кількість занять вищих навчальних закладів. Їх збільшувати потрібно, а не скорочувати. Погоджуюсь. Юрій Володимирович, от така штучка, як експандер. Да. Можна кинути в кишені і на занятті, да, вільний запрос. Час займатися. Да. Абсолютно правильно. Все одно на заняттях більшість студентів не слухають, що їм там розказують. На лекції можна. О, так я ж говорю, на лекціях. Ну, на практичних, то вони там зайняті. А на лекціях студент або спить, або там займається чим своїм. Ну, це всі ми були студентами, це ні від кого не секрет. Якщо навіть мої колеги там з інших дисциплін будуть говорити, що не так, так вони помиляються. От, і коли він візьме це кільцею, там буде жива, то хоч якась користь буде від тієї лекції, на якій він сидить. Ого. Так що. Так, Юрій Володимирович, будемо завершувати, бо я не можу піти звідси, не спитавши ці всі винагороди. Розкажіть нам про якусь, як вона вам здобулася і що-небудь таке цікаве. Тут ну, їх просто куча уйма, можливо, просто всі не бачите, але тут вся стіна обвішана і всі шкафи. Значить, це нагороди здебільшого наша збірна команда України з гірьового спорту якраз добула, але разом з тим і наші студенти медичного університету, також у нас були і призери чемпіонатів світу, не тільки серед студентів, от Різану Рузіану, у мене такий дуже добрий, хороший учень був з Ірана. Ну от, знову ж таки, минулого року Ігнатенко, от Саша, призер чемпіонату світу серед студентів, Юля Линник, там Галя Дяченко, чемпіони світу серед студентів. Так що, це ваші студенти були? Це, ну, деякі не були, а є. Юля Линник, до речі, цього року на чемпіонаті України вона виборола путівку знову ж таки на чемпіонат світу. Вона була другою на чемпіонаті України серед студентів. Але кошти, якщо наш університет допоможе їй коштами, тому що минулого року наші студенти всі їхали, ну як за свої кошти. Десь находили, хто за свої там. Тут Ваня Мелець, допустимо, у нього там спонсор батько його був, Саша Ігнатенко теж спонсор. Тобто є таланти, але немає фінансування. Фінансування немає, так. От, якщо, допустимо, от у нас зараз є туркменський спортсмен, такий з Туркменії, Генбердиєв Зеріб, він почав з першого курсу займатися, і він вже на рівень кандидата в майстри спорту вийшов, і знову ж таки він може поїхати на чемпіонат світу серед студентів, ну може йому Туркменія допоможе, тому що він все-таки з Туркменістану. Так що. Ну він буде виступати від них, чи буде виступати від України? Ну, він буде все-таки за Туркменістан виступати. Але Національний медичний університет. Університет український. Да, так що він буде, так сказати, як країна Туркменістан, але да. Університет наш, звичайно. Так як у нас Різан Рузіан був. Він же ж як іранець був, але ж наш університет. Mm-hmm. Він прославив наш університет все-таки і на чемпіонатах світу, і кругом. От, і, до речі, відношення, от я можу сказати, по Рузіану, по Різі. Ми з ним буквально навіть вчора перезвонювалися, він вже в своєму Ірані, закінчив університет. От. Але тоді, коли він став срібним призером чемпіонату світу, у нього банер на центральній площі міста 6x6 розміром, в його честь. От він став срібним призером. У нас Юля там от стала чемпіонкою світу серед студентів. Ну, допустим, він теж серед студентів був, але не тільки серед студентів. Але крім того, що їм там вручили дипломи, ніхто про це більше нічого і не знає. От, тобто у нас відношення, і я не говорю, що тільки у нас в університеті, взагалі в Україні у нас сильна команда. Про що говорити, якщо ви зараз заняття? У нас Коля Ткачук, теж мій учень, який на даний момент наш викладач, чемпіон світу, вже неодноразовий чемпіон світу. Минулого року у Франції він визнаний був кращим спортсменом з гірьового спорту. Да, він виграв усі 4 номінації, він ще тоді був студентом Інституту фізкультури. Виграв студентський, виграв серед чоловіків, юніорів, в естафеті теж допоміг нашій команді стати першою. От, так. Ну і де ось це видно у нас. Так я говорю, це не олімпійський вид спорту. Взяти олімпійські види спорту. Їм наобіцяли квартири, там все. Хто їм дав ті квартири? Ну, може, декому там дали, там, я не знаю, там підручні дали орден, може, там, тому що у неї чоловік там кайда депутат. І, але ж вона бігла в естафеті підручна.
Її одні естафета – це 4 чоловіка там бігло. Тим трьом остальним дівчатам орден не дали, її одній дали. Ну це ж теж несправедливо. Вже повинні всім чотирьом тоді. Вони ж разом це вигравали. Це ж не то, що... Ну, у нас якесь відношення таке. Юрій Володимирович, але ця фотографія з Ющенко, що це там таке було? А, значить, ну, Ющенко, крім того, він усім більше відомий як президент України, правильно? Так, ну, так. Але він досить сильний колекціонер. Чого? Колекціонер, він українські там вишиванки різні, ну, всякі такі, те, що пов'язано з Україною і з археологічними знахідками. І це якраз з ним у нас бесіда з приводу знахідок в гірьовому спорті. Там у мене є одна гір'я, ну, така ще періода кримської, не цієї кримської кампанії, а 1853-56 року. Війна кримська була, і там гірі тоді робили із ядер. Оптовані ручки, там, ну, ручка наковувалась, і в мене така в колекції... Просто ядро було, колекція. Тільки ручка до зорку була? Так, да, ну, приковували там, так, хрест. А скільки вона важила? Двопудова, ну, різні вже були, ну, у мене от двопудова гірі така є з того періоду. От, якраз з ним ось це ми говорили на ту тему, я думав, може йому десь попадалась така гіря, тому що він то, можливо, стоїть у нього більше, ніж у мене. Ну, ну, він каже, гірьовим він не займався, але він зацікавився, теж на цю тему ми з ним так розмовляли. От, і я значок нашої федерації гірьового спорту подарував. Там, він, до речі, і значки колекції, його колекції різні є. Да. Так що там якраз з приводу от таких історичних і археологічних знахідок в гірьовому спорту. Це бесіда. Юрій Володимирович, а ось та гір'я метала, може візьмемо і трохи розкажете про неї, бо вона саме так більше виділяється своєю цікавою формою? А, ну то гірка, ну можна, звичайно, то мене нагородили росіяни, до речі. У нас є договір і така співдружність. Така вона, красива. Так, Міжнародна конфедерація майстрів гірьового спорту. І це вони за розвиток гірьового спорту. Мене нагородили свого часу, в Керчі вручили цю гірю. Саме така ваш здобуток ось? У нас самий такий здобуток, який, ну так сказати, парадоксальний. Ми в 2011 році планували, у 2012 році у Казані відбулася Всесвітня універсіада. Тобто, ну, після Олімпійських ігр це другий такий всесвітній захід, масовий універсіада, тобто змагання серед студентів всесвітні. І вперше туди планували ввести гірьовий спорт. Наша федерація домовилась із оргкомітетом, із Федерацією гірьового спорту Татарстану. Але з ФІСУ, це міжнародна федерація, яка об'єднує різні види спорту, вона давно ще десь після революції створена, це, ну, в 20-х роках створена ця організація. От, і ми з ФІСУ домовились, і там за їхніми умовами добро повинна дати федерація, яка розташована на території тієї країни, де проводяться універсіада. Так як Казань, ну, це Татарстан, але ж це Татарстан в складі Росії. Так. І повинна була дати добро Російська Федерація, але вона не дала. Вона навіть не приїхала, коли у нас була конференція сумісна з оргкомітетом, з Міжнародною федерацією гірьового спорту. До речі, як представник від інших країн, Різанаш Нарузіан від Ірану був присутній тоді. Багато кореспондентів були, ми чекали представників Російської Федерації, вони не прийшли. І оце тільки із-за цього не введений був гірьовий спорт в універсіаду. Але так як це все планувалось, і оці атрибути були ж профінансовані. Вони профінансовані, вони іще до універсіади, вже мені, як президенту федерації, вони, ну, як так сказати, вручили, що ми ж будемо проводити там все, це як гарант того, що буде гірьовий спорт введений в універсіаду. Ну, от атрибути є. А які це саме іменно ЗЗЗ? А от прямо така... Можна також візьмемо подивитися? Да, так, прямо медалька посередині, ось ця. Потім... Ось ця? Ні, вище, от там... Ось ця? О, от так, да. Ой, як вона красива.
Потім от годинник з емблемою. А, 2013 рік, я говорив, 12. От теж це Казань, універсіада, це все. У мене. Яким воно теж красиво таке. Ну, звичайно, це ж така медаль там була на універсіаді. Це як. У мене халат є там. Тобто це ваше перше незаслужена. Ну, так. Да, скажу так. Це та, що очікувалася. Очікувалася, але не дійшла. На жаль, вийшло так, що не. Ну, ми з ФІСУ продовжуємо співпрацю, проводимо чемпіонати світу з гірського спорту нашої федерації за домовленості з цією міжнародною спортивною організацією. От. І вони от мені навіть не так давно, десь з півмісяця тому, прислали листа, чи не хочемо ми включити наступну універсіаду гірьовий спорт. Ну, звичайно, ми хочемо, але як там воно вийде далі, то ще не зрозуміло. Так, так, Юрій Володимирович, скажіть декілька слів нашим студентам ось по веденню здорового способу життя і буде з вами прощатися. Ну, я думаю, ми з вами ще зустрінемося і не раз. Ну, я маю надію, що ми можемо зустрічатися не обов'язково для того, щоб там в камеру поговорити, а можна прийти в зал і позайматися. Так що, от. І я знову ж таки студентам, ну, що хочу сказати, не бійтесь, будь сильними. Сили, як і розуму, ніколи не буває занадто багато. Так що, займайтесь. Було чесно. Дякую вам. Тоже дякую, Саша.